Восьмий рік поспіль у Сумах проходить Олімпійський день. Це унікальна можливість для підростаючого покоління зустрітися з сумськими зірками справжнього спортивного Олімпу. Найцікавіші моменти свята спорту бачила наша Анастасія Островкова. У міському парку імені Кошидуба майже 1000 сумчан. Тут і досвідчені спортсмени, призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Поруч з ними діти, які займаються різними видами спорту. У нас тут декілька відділень, туди далі там хлопці, це бейсболісти, хокеїсти, флорболісти, дівчата, взагалі це фігуристки наші. На свято спорту приходять секціями, гуртками і навіть сім'ями. Дуже приємно, що проходять такі соревнування. Привів внучку, будемо участвувати в змаганнях, да? Машенька, помаши ручкой. Вот так. Машенька, в яких ты змаганнях будешь брать участие? Первый раз она будет брать участие. Первый раз буду брать участие. В общем, всего вам хорошего. Хочу виграти перше місце, так? Да? Хочу виграти перше місце. Дуже приємно, що сьогодні і представники Олімпійського комітету нашого, на чолі з Оленою Петровою і управління в справах молоді та спорту, зробили це свято. Воно вже є хорошою, доброю традицією для нашого рідного міста Суму. Наймасовішою розвагою на Олімпійському дні у Сумах стала спортивна руханка. З неї усе й почалося, як на справжньому тренуванні. Добре розім'яти м'язи перед роботою важливо у будь-якому виді спорту. Легка атлетика, гімнастика, футбол, армреслінг, флорбол та мас-реслінг. Кожен міг обрати те, що йому до вподоби найбільше. Всі ми знаємо, що в нашій країні живуть талантливі, спортивні, трудолюбиві ребята. Я впевнена, в скором будущем кто-то из вас, наших молодых дарований, обязательно оставит свой медальный след в олімпійській історії. На Сумщині своїми олімпійцями пишаються і підтримують їх, а ще вагоме значення надають вихованню спортивної зміни. Від нашого, вірніше, окремого маленького успіху залежить великий загальний успіх всього нашого міста, нашої області, нашої країни. І дуже важливо, що сьогодні дуже багато молоді, дуже багато діточок разом з тренерами, наші ДЮСШ, наші спортивні заклади, спортивні колективи прийшли і вони будуть приймати участь в цих змаганнях. Ми говоримо про розвиток олімпійського руху, ми говоримо про олімпійські цінності, і це неймовірно важливо, діти щасливі. Це значить, що все, що робить сьогодні спортивна олімпійська сумська сім'я, це все правильно. Доповзти до фінішу для дорослого спортсмена – це зазвичай звучить ганебно, але тут це правило працює не для всіх. Вперше у Сумах у програмі Олімпійського дня – змагання для наймолодших. Малята віком від 6 до 12 місяців теж беруть участь у змаганнях. Конкурс ползунків у Міжнародний Олімпійський день найпопулярніший. Вони ще не вміють ходити, а вже змагаються між собою. Хто швидший і спритніший? Нехай поки і на чотирьох. Батьки переживають за не перші досягнення у спорті своїх малюків. Мотивують дітей іграшками і смаколиками, аби ті якнайшвидше доповзли до фінішної смуги. По-перше, вона дуже швидко ползає сама по собі. Ну і що, ми підготовили наші ігрушки, єноти, ми їй показували, вона за ними ползла. Так уверена, взагалі, ми дуже раді, що ми виграли. Для нас це така пам'ять. Яке свято спорту без нагород? За підсумками Олімпійського дня нагородили тих, хто був швидше і сильніше. Усі вони піднялися на вищу сходинку п'єдесталу. Анастасія Островкова, Єгор Криворучко, новини СТС.